радіостанція «Київ». Добрий вечір, шановні любителі футболу. Запрошуємо вас в національний спортивний комплекс «Олімпійський», де зараз почнеться другий матч серії «Плей-офф». Збірна України, збірна Хорватії. Отже, учасники цієї зустрічі вишкалися біля кромки футбольного поля. Зараз лунають гімни, і потім ми з вами станемо свідками цікавого, поза всяким сумнівом, безкомпромісного матчу. Отже, пролунали державні гімни Хорватії і України. І за хвилину другу почнеться матч, відповідь серії плей-офф за вихід до фінальної частини Чемпіонату світу Франція-98. На ваших екранах капітани команд, арбітри матчу, вони розігрують право однієї із команд ввести м'яч у гру. Відповідно, розігрують ворота, які... відповідно, займуть Олександр Шопковський, голкіпер збірної України, і Мар'ян Мрміч, воротар збірної Хорватії. І почнеться цей поєдинок. На наших екранах арбітри. Руне Педерсен, головний арбітр матчу. Фото на згадку. Отже, сьогодні наша національна команда з футболу підводить рису під своїми виступами у відбіркових змаганнях Чемпіонату світу 98. Матч, який можна поза всяким сумнівом назвати найголовнішим у новітній історії українського футболу. Матч, в якому вирішується доля путівки до фінальної стадії Чемпіонату світу. Ну що тут ще скажеш? Поєдинок, в якому футболісти обох команд віддадуть всі сили боротьбі, всі сили перемозі, але ви розумієте, що нашій команді потрібна не просто перемога в цьому матчі, а з перевагою більше, ніж у 2 м'ячі. Адже перший поєдинок, який відбувся 29 жовтня у Загребі, столиці Хорватії, приніс перемогу хорватській команді з рахунком 2-0. Отже, сьогодні нам треба здобути перемогу з рахунком 3-0, ну 4-1, 5-2 і так далі. Отже, з м'ячем футболісти збірної України Віталій Косовський на лівому фланзі. Пас вперед неточний, і ми знайомимося з вами із складами команд. Гості. В воротах під 12 номером Мар'ян Мрміч. 3 номер Роберт Ярні. 7 Альоша Асанович. 9 Давор Шукер. 10 Звонімір Бобан. 11 Алан Бокшич. 14 Звонімір Сольдо. 15 Даніель Шаріч. 20 Даріо Шиміч. 24-й Крунослав Юрчич, 25-й Горан Юріч. Головний тренер збірної Хорватії Мирослав Блажевич. Асистенти головного арбітра, його помічники Бранко Іванкович і Зоріслав Сребріч. Збірна України. В воротах Олександр Шовковський, номер 1-й. 2-й номер Олег Лужний. 3-й Сергій Бежинар. 4-й Олександр Головко. 5-й Сергій Попов. 6-й Юрій Дмитрулін. 7-й Андрій Гусин. 8-й Юрій Калитвинцев, 9-й Віталій Косовський, він зараз був з м'ячем на ваших екранах, 10-й Андрій Шевченко і 11-й Сергій Ребров. Головний консультант збірної України Валерій Лобановський, головний тренер Йожеф Сабо, тренери Леонід Буряк і Володимир Веремєєв. Про головного арбітра матчу я вам сказав, Руне Педерсен із Норвегії. Його асистенти також норвезькі арбітри, це Алан і Райстад. 4-й арбітр за спадати збірної України, передача, удар по воротах. Андрій Шевченко завершував флангову комбінацію збірної України красивим ефектним китком вперед і ударом головою по воротах. Ну, відмінно в цьому епізоді зіграв і Мар'ян Мрміч, голкіпер збірної Хорватії. Отже, наші футболісти знову йдуть вперед.
намагаються притиснути суперників до їх штрафного майданчика, створюють напругу біля воріт Мар'яна Мерміча, але надто велике бажання було у Віталія Косовського. Зараз подивіться в повторі атаку збірної України. І удар Андрія Шевченка в боротьбі із захисником ефектно зіграв наш форвард. Ну а потім уже Віталій Косовський порушив правила в боротьбі за м'яч із захисником збірної Хорватії Гораном Юрічем. Хорвати перейшли на половину поля збірної України. І наші футболісти, це був Олександр Головко, змушений був Головко вибити м'яч за межі поля. Даніель Шаріч водить м'яч із-за бокової. А це вже Алан Бокшич. В першому матчі він не грав. Зараз удар по воротах, підступний удар. Ну що ж, гострою атакою української команди, не менш гострим контрвипадом відповіли і хорвати. Давор Шукер, подивіться в повторі, бив по воротах нашої команди головою. Ну, на щастя для збірної України, м'яч пролетів поруч із лівою від Шовковського стійкою воріт. Комісар сьогоднішнього матчу Жерард К'яле із Франції. Юрій Калитвенцев кинув м'яч із-за бокової на Андрія Шевченка. І на лівому фланзі Андрій Гусин. Отже, 0-0 поки що. 5 хвилин зіграли команди в першому таймі. Перевага, як і очікувалося, на боці збірної України. Андрій Гусин з м'ячем. Поруч з ним Віталій Косовський одержує передачу. Навісна передача. А хто вийде на цю передачу? Наші футболісти продовжують атаку. Ще один навіс. Андрій Гусин відкидає м'яч під удар. Удар по воротах. Удар. Гол! Відмінний початок. 1-0. Збірна України попереду. Попереду збірна України. Але тільки 1-0. Не будемо забувати, що нам треба забивати 3 м'ячі і не пропустити жодного в цьому матчі. Поки що свято на нашій українській футбольній вулиці. Поки що. Подивіться в повторі атаку збірної України. Передача під удар. Юрій Калипкінцев пробив по воротах. І тут не зовсім вдало зіграв Мар'ян Мерміч, який парирував м'яч прямо на нашого футболіста. От іще раз повторю. Андрій Гусин, передача під удар. І Андрій Шевченко зробив свою справу. 1-0. Молодець Андрій, молодці футболісти збірної України на початку зустрічі. Неточна передача, м'яч перехопив Даніель Шаріч. І в контратаці вже суперники. Давор Шукер з м'ячем. Одразу двоє наших футболістів кинулися на форварда. Ну, скажімо так, на півзахисника атакуючого стилю. І порушили при цьому правила наші футболісти. Біля м'яча Званімір Бобан. Зробив передачу на лінію штрафного майданчика. Там наші футболісти вступили в боротьбу за м'яч. І тепер ведуть із-за бокової лінії м'яч у гру. Отже, Андрій Шевченко відзначився на 4-й хвилині матчу. В порівнянні із першим поєдинком, який відбувся, як ви знаєте, в Загребі, сталися помітні зміни у складах обох команд. Так, сьогодні у складі збірної Хорватії немає Ладіча, Біліча, Просінечки, Станіча і Влаовича. Щоправда, Влаович в запасі. Така запекла боротьба за м'яч. І перше попередження в матчі одержує Званімір Бобан. Наша команда виконає штрафний удар біля центральної лінії футбольного поля. Подивіться в повторі, який пропонує вам режисер нашої трансляції Микола Рябов, як Званімір Бобан грубо атакував капітана збірної України Юрія Калитвинцева. Деякі зміни відбулися і у складі збірної України в порівнянні з першим матчем, але зараз в атаці Бокшич. Не вдалося йому зробити точну передачу на партнера. Вдало зіграли наші захисники. Але хорвати продовжують атакувати ворота Олександра Шовковського. Олександр Головко вибиває м'яч за межі поля, розв'яжаючи небезпеку біля воріт збірної України. В порівнянні з першим матчем сьогодні у стартовому складі нашої команди немає Скрипника, Ващука, Максимова, Нагарняка і Ателькіна. Ну, Скрипник в запасі сьогодні.
Ващук, на превеликий жаль, зазнав травми на останньому тренуванні. І тому в цьому матчі він, як ви розумієте, участі взяти не зможе. Немає в команді Ателькіна, його і не викликали до збірної. А от у Юрія Максимова два попередження, він пропускає цей матч. Вратарі збірної України, удар, і ще один удар, і гол! 2-0! 2-0! Оце вже справа. Що скаже арбітр? Не вже було положення поза грою. Принаймні, боковий арбітр зараз підняв прапорець. Ми подивимося в повторі. І арбітр матчу Руне Педерсен не зараховує другий гол у ворота збірної Хорватії. Подивіться в повторі. Андрій Шевченко на швидкості обійшов двох суперників, пробив по воротах. Голкіпер відбив м'яч. І Віталій Косовський відправив його в сітку. Що ж тут було поза правилами? Принаймні, я ніяких порушень з боку нашої команди не побачив. Нехай цей незарахований гол буде на совісті арбітра із Норвегії Руне Педерсена. Ну що ж, рахунок 1-0 не змінився на користь збірної України. Будемо чекати наступних голів у ворота Мар'яна Мрміча, які вже арбітр зарахує. Невдало діє зараз на правому фланзі Даніель Шаріч. Юрій Калитвенцев з м'ячем. І довга передача вперед на Андрія Шевченка. Ну не зовсім точно. Треба поборотися за м'яч біля центральної лінії футбольного поля. Асанович точно зіграв на партнера. І небезпечна атака збірної Хорватії. На тому майданчику Бокшич. Хорвати. От Бокшич на ваших екранах. Футболіст італійського клубу Лаціо. Нападаючий цей гравець ще до створення Національної футбольної федерації Хорватії, усвідомлюючи свою зірковість, поїхав до французького Марселя. У цьому клубі грані таланту Бокшича були відшлифовані максимально. Ну і це помітили вже італійські селекціонери. І от римський клуб Лаціо заплатив за Бокшича 8 мільйонів фунтів стерлингів. І не прогадав, хорват майже у кожному матчі демонструє футбол високого рівня. Досить часто забиває голи у ворота суперників. Знову з м'ячем Бокшич. От в оточенні трьох наших футболістів, але утримав м'яч і сам же вирішив продовжити атаку. Нашим футболістам треба збити оцей наступальний протягом 2-3 хвилин порив хорватської команди. Перевести гру на половину поля хорватів для того, щоб вести свої атакуючі дії. Лівий фланг вільний. Ну, яке грубе порушення правил з боку Звоніміра Сольдо. І цілком справедливе покарання, жовта картка. Грубо атакував Віталія Косовського Звонімір Сольдо, за що і одержав попередження. Вже друге в пасиві збірної Хорватії. Але що нам попередження? Нам треба забивати голи. І головне, щоб після от таких от дій, як ви бачили в повторі, з боку Сольдо, наші футболісти, не дай Боже, не зазнали травми. Сергій Рибров зараз завершував атаку збірної України. Хорватська команда прибула до Києва вчора о 17:15. Ну от, мої колеги із популярної газети «Команда» Сергій Беров і Юрій Сай змогли поспілкуватися із Мирославом Блажевичем, головним тренером збірної Хорватії. І от Блажевич повідомив про те, що до Києва прибуло 20 футболістів і, на жаль, для хорватів травмований Роберт Просінечки, головний диспетчер атакуючих дій хорватів. Він до Києва не прибув. Так само, як і дискваліфіковані Біліч і Станіч. От такі втрати у команди Мирослава Блажевича. Ну і крім того, Мирослав Блажевич сказав, що він вважає на сьогоднішній день київське «Динамо» кращою клубною командою світу. І сказав, що це абсолютно серйозно, він вважає так.
1-0. 12 хвилин зіграли команди в першому таймі. Нагадаю, що на 4-й хвилині відзначився Андрій Шевченко. І знову в атаці наша команда. Олег Лужний. Красива комбінація. І не вдалося Олегу зробити передачу у штрафний майданчик, де чекали м'яч Андрій Шевченко, Андрій Гусин. От принаймні у першому таймі Андрій Гусин діє під нападаючими, під Андрієм Шевченком і Сергієм Рибровим. Ну, на тій позиції, де завжди грає Юрій Максимов. Нагадаю, що Юрій, на жаль, через жовті картки пропускає сьогоднішній поєдинок. В запасі нашої команди В'ячеслав Кернозенко, голкіпер. І польові гравці Михайло Старостяк, Дмитро Парфьонов, Дмитро Михайленко, Віктор Скрипник і Валерій Кривенцов. Даніель Шаріч кинув м'яч із-за бокової лінії. М'яч прихопив Олександр Головко і зіграв на лівий фланг на Андрія Шевченка. Від нашого форварда м'яч вийшов за межі поля і Даріо Шиміч вів його у гру. Віталій Косовський відмінно зіграв у відборі. А при передачі помилився. Хоча м'яч потрапив до Андрія Гусина і Гусин перевів його на Юрія Дмитруліна. Наші футболісти змінили акцент атаки з лівого флангу на правий. Олег Лужний. Віталій Косовський. Ще одна невідста передача. І удар. Ні. Ще один пас у штрафний майданчик. А можна було б Лужному і пробити, якби вдалося йому це зробити ударом з льоту. Тривала атака збірної України. Олександр Головко. Сергій Рибров. І ще один удар. Мар'ян Мерміч спіймав м'яч в куту своїх воріт. І ще один навіс. Ні, перевів м'яч Олег Лужний на лівий фланг, переводив, але не зовсім точно. Віталій Косовський. Ну, гру рукою зафіксував арбітр матчу з боку Андрія Шевченка. От на ваших екранах Андрій Шевченко, автор першого голу в цьому матчі на 4-й хвилині. Початок зроблено, чекаємо продовження. Нагадаю, що нам потрібно обов'язково вигравати з рахунком не менше, ніж у 3 м'ячі для того, щоб потрапити на чемпіонат світу до Франції, до фінальної стадії цього найпрестижнішого змагання. Олег Лужний. Арбітр показав, що повинні будуть м'яч із-за бокової лінії хорватські футболісти. Це і зробить Роберт Ярні. Ще одна зірка у складі хорватської команди. Гравець іспанського клубу «Бетіс» Роберт Ярні, третій номер. На високому рівні він провів перший поєдинок в Загребі. Свого часу Роберт Ярні був чемпіоном світу серед молодіжних команд. Хорвати в атаці і удар по воротах. Небезпечною була ця атака хорватської команди. Олександр Шовковський зараз вільним ударом від воріт веде м'яч у гру. Лава, на якій знаходяться наші тренери Йожеф Сабо, Леонід Буряк, Володимир Єремєєв. Юрій Калитвинцев. Гусин і передача на Косовського. Віталій Косовський в оточенні двох суперників. І третій підійшов на допомогу, але разом з Андрієм Шевченком Косовський зумів утримати м'яч і продовжує атаку своєї команди. Неточна передача на Калитвинцева була з боку Юрія Дмитруліна. Головна зброя в цьому матчі, яка може принести бажаний успіх нашій команді, безперечно, пресинг протягом всіх 90 хвилин гри. Андрій Шевченко з м'ячем. Хороша передача на Сергія Риброва. Ребров робить передачу під удар партнеру. Навісна передача на Шевченка.
Андрій Гусин. Самовіддано захищаються хорватські футболісти. За виключенням Алана Бокшича, всі вони зараз біля своїх воріт стримували атаку нашої команди. Пішла вже 18-та хвилина зустрічі. Нагадаю, 1-0 збірна України попереду у матчі відповіді серії плей-офф з хорватською збірною. Любителі футболу, безперечно, знають про ту неприємну несподіванку, яка спіткала нашу команду. Ви, очевидно ж, знаєте, шановні друзі, про те, що дискваліфікований Федерацією футболу України Сергій Нагорняк, гравець Дніпропетровського Дніпра, за те, що вжив заборонений препарат Бромантан. Ну і всі ми з нетерпінням чекали повідомлення із ФІФА про те, яким же буде покарання, ну, про те, що покарають Нагорняка, тому сумніву не буде. І сподівалися, що не змінять рахунок першого матчу. Ну і от, як повідомив кореспондент «Укрінформ» Дінау, віце-президент Федерації футболу України Григорій Суркіс, у четвер о 23.05 за київським часом останній мав розмову з віце-президентом ФІФА паном Колосковим. Колосков сказав, що вчора відбулося, тобто в четвер, розширене засідання ФІФА за участю переважної більшості членів оргкомітету ФІФА «Франція-98». Генеральний секретар ФІФА пан Блаттер до порядку денного включив питання про застосування санкцій з приводу вживання гравцем збірної України Сергієм Нагорняком забороненого препарату «Бромантан». Після ретельного вивчення всіх документів, наданих Федерацією футболу України, відбулося обговорення. Хорватська сторона наполягала на зарахуванні українській збірній технічної поразки з рахунком 0-3. В обговоренні взяв участь і віце-президент ФІФА пан Колосков, і він, зокрема, підтримав прохання української сторони обмежитися санкціями, які вже застосувала Федерація футболу України до футболіста Сергія Нагорняка і лікаря команди Дніпро Левченка. І враховуючи той факт, що Федерація футболу України вжила всіх необхідних заходів з даного питання ще до розширеного засідання ФІФА, оргкомітет прийняв рішення затвердити санкції, застосовані Федерацією футболу України до футболіста Нагорняка і лікаря команди Дніпро Левченка, а результат першого матчу Хорватія-Україна 2-0 залишити незмінним. І зараз наша команда поки що попереду в матчі відповіді з рахунком 1-0. Хорвати в атаці, м'яч у штрафному майданчику був нашої команди. Ну, важко було там його приборкати гравцю хорватської команди. Давору Шукеру, от він на ваших екранах. Впав Шукер і, здається, пошкодив руку. Штрафний удар виконають хорватські футболісти. На 21-й хвилині першого тайму Бокшич з м'ячем. Технічний футболіст. Це він підтверджував у багатьох епізодах в першому таймі, коли брав гру на себе, перебуваючи в оточенні кількох футболістів збірної України. Але сьогодні головне командна гра, ну, для нашої збірної безперечно. Головне, щоб виблискували не зірки на полі, а команда демонструвала зірковий футбол. Юрій Калицинцев, хороша передача Косовському, і той б'є по воротах. Хорвати виносять м'яч за межі поля на кутовий. Андрій Шевченко чекав передачі від партнера. Отже, Юрій Калитвинцев виконує кутовий. Навісна передача. Віталій Косовський. Юрій Калитвинцев. Ну, от у першому таймі наші футболісти при завершенні своїх атакуючих дій здебільшого використовують навісні передачі як з лівого, так і з правого флангів. В розрахунку на гру на другому поверсі Андрія Шевченка, Андрія Гусина. Ну і ми знаємо, як, незважаючи на свій невисокий зріст, вміє діяти
повітрі Сергій Ребров. Чимало голів він забив саме ударами головою. Хорвати проб'ють штрафний удар. Альоша Асанович, гравець англійського клубу Дербі Каунті, робить передачу на лінію штрафного майданчика нашої команди, на Алена Бокшича. Олег Лужний йде правим флангом. Ривок там же по правому флангу зробив Андрій Шевченко. Лужний вирішив продовжити атаку через центр. Поспішає до м'яча Косовський і не встигає до нього. Це Горан Юріч. Горан Юріч, один із небагатьох у складі збірної Хорватії, який виступає вдома за місцевий клуб Кроація. Олег Лужний, довга передача праворуч. Сергій Бажинар зіграв вдало, випередивши суперника. Юрій Калитинцев помиляється при передачі і сам вступає в боротьбу з суперником і відбирає м'яч у хорватів. Віталій Косовський. Сергій Бажинар зіграв на Олега Лужного, той на Андрія Гусина. Порушення правил з боку наших футболістів, фіксує Руне Педерсен. Ну, звичайно, не будуть поспішати вводити м'яч у гру хорвати. Протягом всієї зустрічі, поза всяким сумнівом, от якщо рахунок буде такий, то вони будуть затримувати час. Юрій Дмитрулін зараз атакував суперника Роберта Ярні і порушив правила. Штрафний удар з місця лівого інсайда. Подивіться в повторі цей епізод. Ну, я б не сказав, бо тут було порушення правил. Я згоден з Юрієм Дмитруліним, адже Юрій зіграв чисто у м'яч, а потім уже Роберт Ярні наштовхнувся на ногу нашого захисника і впав. Так що тут помилка Руне Педерсена. От такий колективний відбір м'яча зараз застосували футболісти збірної України і Віталій Косовський на лівому фланзі. Намагався з-під захисника Даніеля Шаріча зробити передачу в штрафний майданчик наш півзахисник Віталій Косовський. Важко йому було це зробити. І удар від воріт Мар'яна Мрміча. Олександр Головко. Олександр Шовковський. Вільний на правому фланзі Олег Лужний. Він і одержує м'яч від нашого голкіпера. Знову Головко. Намагається виманити суперників на себе наші футболісти і помиляються при передачі. Небезпечно. Бокшич з м'ячем. Хорвати будуть вводити м'яч із-за бокової лінії. Даніель Шаріч і Олександр Головко. Це Віталій Косовський. Треба йти вперед нашим футболістам. Як бажано було б, щоб на перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь нашої збірної. Ну, ви розумієте, якщо поєдинок завершиться з рахунком 2-0 на користь господарів, то команди будуть грати у додатковий час до того моменту, коли одна із команд заб'є вирішальний гол. Ну, про це ще говорити зарано. Кронослав Юрчич зіграв в лінію захисту своєї команди на Горана Юріча. Роберт Ярні. Ярні, пас на Бокшича.
І удар по воротах. Гол, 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 гол. Гол. Прикритий був Олександр Шовковський. І хорвати зрівнюють рахунок в матчі. 1-1. Подивіться в повторі. Удар метрів з 20. Шовковський зреагував на цей удар і кинувся в лівий кут воріт. Ну, м'яч після удару Бокшича торкнувся когось із футболістів, змінив напрямок польоту і влетів в сітку нашої команди. Отже, Алан Бокшич, збірна Хорватії, 1-1. Тепер зрозуміло, що додаткового часу і може бути додатковий час, якщо наша команда виграє в основний час з рахунком 3-1. Але треба йти вперед. Андрій Гусин. Олег Лужний. Кутовий будуть справа флангу виконувати наші футболісти. На наших екранах Андрій Шевченко, поруч з ним Звонімір Сольдо. Юрій Калитвинцев. Передача на ближній кут воротарського майданчика. Там Дар'ю Шиміч вибив м'яч за межі поля. І ще один кутовий у виконанні Юрія Калитвинцева. Цього разу вже навісна передача. Мерміч вибиває м'яч кулаками. Юрій Дмитрулін. І тепер буде вже удар від воріт. Горан Юріч на ваших екранах. Капітан збірної Хорватії. Він зазнав пошкодження. А це Мар'ян Мрміч. Прикрою для нас стала 27-ма хвилина, на якій відзначився Бокшич. Андрій Шевченко і Дар'ю Шиміч вели боротьбу за м'яч. Андрій Гусин дещо відпустив від себе м'яч наш півзахисник. Косовський. Юрій Дмитрулін в боротьбі за м'яч із суперником. Зазнав пошкодження, але продовжує поєдинок. Альоша Асанович йшов правим флангом вперед. Порушення правил. І штрафний виконують хорватські футболісти. Пішла вже 31-ша хвилина першого тайму. 1-1 в матчі збірних України і Хорватії. Сьогодні в Києві майже весь день йшов дощ, і зараз він не вщухає. Поле мокре. Звичайно, важко діяти футболістам на ньому. Руйнувати атаки за таких погодних умов значно легше, ніж організовувати їх. Тому такі погодні умови на користь збірної Хорватії. Віталій Косовський. Ну, тепер уже пресингують і хорвати. Одразу вступають в боротьбу за м'яч. Андрій Шевченко вів м'яч за бокової на Андрія Гусина. Юрій Калитвинцев. Ні, не встиг до м'яча Андрій Шевченко. Його випередив Звонімір Сольдо. Даніель Шаріч виконує штрафний удар. Зіграв на Алана Бокшича.
Бокшича притримали наші футболісти. І ще один штрафний, але вже ближче до наших воріт. Дзвонімір Бобан біля м'яча. Ще одна зірка європейського масштабу. Дзвонімір Бобан. Ну а це Роберт Ярні. Його атакують Олег Лужний і Юрій Дмитрулін. Кинув м'яч за бокової Ярні. Ну, нарешті і наші футболісти перехопили м'яч. Олег Лужний. Але не відходять одразу назад хорватські футболісти. Вони залишились на нашій половині поля, відібрали м'яч і самі в контратаці. Алан Бокшич був з м'ячем на якусь мить. Юрій Калитвинцев пас в боротьбу. В першому матчі в Загребі наші футболісти програли з рахунком 0-2. На думку Йожефа Сабо, насамперед через дуже велику кількість технічного браку, якого припускалися футболісти збірної України. Андрій Шевченко і Даріо Шиміч. Юрій Калитвинцев. Пас Олегу Лужному. Проти Лужного Альоша Асанович. Знову Юрій Калитвинцев. Кому ж віддати? Партнери попереду прикриті. Віталій Косовський. Націлена передача, але там захисник випередив. І вибив м'яч за межі штрафного майданчика. Ну, такий удар з далекої відстані. Небезпеки для цього голкіпера Мар'яна Мрміча не являв. До того ж, ви бачили, м'яч полетів далеко над перекладиною. Сьогодні в Києві досить прохолодно. Лише плюс 6. Ну і майже повністю заповнені трибуни спорткомплексу «Олімпійський». На мій погляд, десь 1085 вболівальників є на трибунах. Ну і, звичайно, мільйони телеглядачів біля своїх екранів спостерігають за цим матчем, дуже переживають за нашу команду. Поки що рахунок, який аж ніяк не може влаштувати збірну України, поки що 1-1, і до закінчення першого тайму залишається приблизно хвилин 10. Олександр Шопковський виконує вільний удар від воріт. Андрій Гусин вистрибнув. Віталій Косовський. Сергій Попов. Один із небагатьох легіонерів у складі збірної України. Сергій Попов, як ви знаєте, виступає за російський клуб «Зеніт» Санкт-Петербург. Ну і ще один легіонер. Віктор Скрипник. Гравець німецького клубу «Вердер». Того самого клубу, за який тепер виступатиме і Юрій Калитвинцев. А це Альоша Асанович на лівому фланзі. А в центрі вже відкривався Давор Шукер. Саме йому намагався зробити передачу Альоша Асанович. Лужний зіграв на Дмитруліна, а той відправив м'яч за бокову лінію. От красномовний план на ваших екранах. Підтвердження того, що у Києві йде дощ, поле і м'яч мокрі. А рахунок поки що 1-1. Все в рамках правил. З м'ячем Сергій Попов. Юрій Калитвинцев. Ну от зараз не встояв на ногах Юрій Калитвинцев на мокрому полі. А Роберт Ярні водить м'яч із-за бокової лінії. Олександр Головко.
І пас вперед в розрахунку на активність Андрія Шевченка. Шевченко веде боротьбу за м'яч із трьома суперниками, змушує їх помилятися, і вже наша команда продовжує атаку. Тут порушення правил поза всяким сумнівом. Але іншої думки арбітр матчу Руне Педерсен. Щось не подобається мені цей арбітр в першому таймі, принаймні. Не подобається своїми незрозумілими рішеннями. Особливо тим, коли він тим рішенням, коли він не зарахував гол у ворота, другий м'яч у ворота збірної Хорватії. Олександр Головко, Юрій Калитвинцев, Сергій Ребров. І удар Юрія Калитвинцева. Ну, скільки там метрів було до воріт? 35-37. Вирішив перевірити пильність голкіпера хорватської команди наш капітан. Ну, удар у нього вийшов неточний. Це четвертий матч, який проводять між собою збірні України і Хорватії. Ну, ви пам'ятаєте, у чемпіонатах, я маю на увазі офіційні зустрічі, був ще товариський поєдинок. У чемпіонаті Європи в відбірковому турнірі збірна Хорватії виграла 4-0 на своєму полі, а в Києві програла 0-1. Ну і перший матч серії плей-офф в Загребі приніс успіх підопічним Мирослава Блажевича з рахунком 2-0. Зараз штрафний з правого флангу будуть виконувати наші футболісти. І абсолютно всі гравці збірної Хорватії біля своїх воріт. Навісна передача. Юрій Калитвинцев кинув м'яч на Олега Лужного, одержав від нього передачу відповідь. І ось пас на лінію штрафного майданчика, виходить своєчасно з воріт Мар'ян Мерміч і спокійно ловить м'яч. Чергові атакуючі дії у виконанні нашої команди. Черговий довгий пас вперед. І знову порушення правил Педерсен не фіксує. От цей Педерсен. Ну а тепер, звичайно, буде свисток. І штрафний в бік воріт нашої команди. Горан Юріч на ваших екранах. Йому навіть потрібна медична допомога, яку треба надавати гравцеві за межами футбольного поля. Розташувався на ношах Юріч, і зараз залишить він поле за допомогою медичної бригади. Повтор цього епізоду. Юрій Калитвинцев порушив правила проти капітана. От капітан проти капітана діяли в тому епізоді. А зараз в атаці хорвати. Небезпечний момент. Бокшич рвався до воріт нашої збірної. А тепер вже Віталій Косовський. Довга передача вперед. Що скаже арбітр цього разу? Сергія Риброва підштовхнув Звонімір Сольдо. Арбітр показує, що треба видати м'яч вільним ударом від воріт. Трибуни, ви, очевидно, чуєте, скандують «Україна, Україна». Так треба підтримувати наших хлопців, спонукати їх до атакуючих дій. Ну, футболісти про це самі розуміють, що тільки у воротах суперників можна знайти своє щастя. Щастя путівки до чемпіонату світу у Франції 98. Але поки що рахунок 1-1. Можливо, в перерві Йожеф Юрич внесе якісь корективи в дії своїх підопічних.
І ми будемо сподіватися, що цей рахунок, який був зараз на ваших екранах, який є на табло, зміниться на нашу користь. Поки що невеликими силами перейшли на нашу половину поля хорватські футболісти. Красномовний план зараз був не тільки Рубіжне, це, якщо не помиляюся, місто із Луганської області. Не тільки Рубіжне, а всі вболівальники разом із збірною України. Бобан демонструє техніку. Цей футболіст із італійського клубу «Мілан». Віталій Косовський вибив м'яч. Тепер уже Андрій Гусин, Сергій Ребров. І неточна передача вперед на Андрія Шевченка. Сергій Попов вів м'яч із бокової лінії. Віталій Косовський, Андрій Гусин. Ну от хорвати зараз розташувалися на нашій половині поля і не дозволяють футболістам збірної України перейти в центр поля, продовжити свою атаку. От бачите, і тут одразу боротьба за м'яч, момент прийому. Альоша Асанович був з м'ячем на лівому фланзі. Але зіграв невдало і за бокової хорвати вели м'яч у гру. Олександр Головко. І знову не вдалося швидко перейти від захисту до атаки нашим футболістам. Тепер уже вони розігрують м'яч біля центрального поля. Юрій Калитинцев. І знову не зовсім точна передача. Порушення правил проти Андрія Шевченка. Андрій Шевченко з м'ячем. Ну і знову впав наш форвард. І знову мовчить свисток арбітра Педерсона. Не поспішає видати м'яч у гру голкіпер збірної Хорватії Мар'ян Марміч. Подивився на свій годинник Роне Педерсен. І зараз пролунає свисток, команди підуть на відпочинок. Нагадаю, що на четвертій хвилині такий блискучий був початок у нашої команди. Відзначився Андрій Шевченко, а на 27-й Алан Бокшич зрівняв рахунок. Отже, поки що 1-1 на табло. І пролунав свисток арбітра матчу Роне Педерсена. Отже, перший тайм в матчі збірних Хорватії України зіграно. Поки що 1-1. Перерва. Шановні друзі, ми знову з вами на Олімпійському, у столиці України. Зараз подивіться в повторі епізод, який був у першому таймі. От Андрій Шевченко з м'ячем. Андрій Шевченко з м'ячем зараз. Його атакують двоє суперників. І удар по воротах. Голкіпер відбиває м'яч на Віталія Косовського. І той спрямовує м'яч в сітку воріт. І учасники матчу виходять на футбольне поле. Отже, рахунок після перших 45 хвилин гри поки що нічийний 1-1. На четвертій хвилині Андрій Шевченко забив гол. Наша команда повела в рахунку, мала іще чимало моментів. Один з м'ячів, який забив Косовський, ви щойно бачили у повторі. Але арбітр матчу Рене Педерсон з незрозумілих причин не зарахував цей чистий, абсолютно чистий гол у ворота Марміча. Ну а потім, на жаль, була і
прикра для нас 27-ма хвилина, коли Алан Бокшич ударом метрів з 19 пробив по воротах Олександра Шовковського. М'яч влучив в ногу когось із футболістів, дещо змінив напрямок польоту і влетів в сітку нашої команди. Шовковський був уже безсилий допомогти своїй команді. Він зреагував на удар, кинувся в лівий кут воріт, а м'яч перетнув лінію наших воріт майже по центру. Отже, другий тайм 1-1 в матчі відповіді серії плей-офф за вихід до фінальної стадії чемпіонату світу 98. Наша команда у другому таймі зайняла ліву половину поля, праворуч відповідно хорватські футболісти. Збірна України з м'ячем ведуть цей м'яч наші гравці із-за бокової лінії. Олександр Головко, Олег Лужний. В першому таймі Олег Лужний досить часто підключався до атак нашої команди правим флангом, виконав кілька навісних передач. Ну і загалом треба сказати, що наші футболісти при організації своїх атак здебільшого використовували навісні прострільні передачі у штрафний майданчик суперників. Андрій Шевченко відправляв м'яч на Олега Лужного не зовсім точно, і тепер буде удар від воріт. Наша команда проводить вже свій 42-й матч за часів існування самостійного українського футболу. І от цікаво, що 16 перемог на рахунку збірної України і 16 поразок, 9 нічиїх. І кількість забитих і пропущених м'ячів однакова. 49 забито і стільки ж пропущено. Ну, враховуючи і сьогоднішні м'ячі, то вже 50-50. Хорвати перевели м'яч на нашу половину поля, але недовго вони контролювали м'яч. Олег Лужний. Неточна передача. Ну що, шановні друзі, якщо матч завершиться з рахунком 3-1 на користь нашої збірної, то, враховуючи гол, забитий на чужому полі, хорвати потраплять до фіналу чемпіонату світу. Так що нас влаштовує рахунок лише 4-1, ну 5-2, 6-3 і так далі. Андрій Шевченко. Ну, це говорить про те, що наші футболісти повинні провести другу половину зустрічі тільки в атаках. Олег Лужний. Чітко в підкаті зіграв гравець збірної Хорватії Алан Бокшич, який прийшов на допомогу своїм захисникам. Олег Лужний. Навісна передача. Удар по воротах. Сергій Ребров замикав флангову передачу Олега Лужного. М'яч пролетів повз ворота. Не поспішає Мар'ян Марміч, голкіпер збірної Хорватії. Вже команди зіграли 3 хвилини в другому таймі. Нагадаю, склади. Гості. 12-й номер Мар'ян Марміч. 3-й Роберт Ярні. 7-й Альоша Асанович. 9-й Давор Шукер. 10-й Звонімір Бобан. 11-й Алан Бокшич, 14-й Звонімір Сольдо, 15-й Даніель Шаріч, 20-й Даріо Шиміч, 24-й Крунослав Юрчич, 25-й капітан команди Горан Юріч. Головний тренер збірної Хорватії Мирослав Блажевич, його асистенти Бранко Іванкович і Зоріслав Сребріч. Збірна України, в воротах Олександр Шовковський, номер 1-й. Другий номер Олег Лужний, 3-й Сергій Бежинар, 4-й Олександр Головко, 5-й Сергій Попов, 6-й Юрій Дмитрулін, 7-й Андрій Гусин, 8-й капітан команди Юрій Калитвинцев, 9-й Віталій Косовський, 10-й Андрій Шевченко, 11-й Сергій Ребров. Головний консультант збірної Валерій Лобановський, головний тренер Йожеф Сабо, тренери Леонід Буряк і Володимир Вєрімєєв.
Майже всі футболісти зараз на правій, тобто хорватській половині поля. Впав Віталій Косовський, а арбітр матчу Рене Педерсен знову не зупинив гру. У першому таймі норвезький арбітр, як на мій погляд, припускався помилок на користь збірної Хорватії. Ну і головне, що він не зарахував гол, який забив Віталій Косовський в рамках правил. От зараз боротьба за м'яч, і м'яч вийшов за межі поля. Удар від воріт виконують хорватські футболісти. У відбірковому циклі чемпіонату світу наша команда демонструвала футбол високого гатунку і здобула право виступати у серії плей-офф. Згадаємо такі перемоги, які здобула наша команда над командою Північної Ірландії з рахунком 1-0 на виїзді, 2-1 вдома, над командою Португалії 2-1, та і нічию із німецькою збірною на київському полі 0-0 теж треба віднести до активу збірної України. Але матч року, безперечно, сьогодні. Саме в цьому поєдинку вирішиться доля путівки до чемпіонату світу у Франції. Відмінною грою порадували нас юні футболісти. У чемпіонаті Європи для гравців до 16 років наша команда здобула перемогу в черговому матчі на виїзді над збірною Румунії. Це команда головного тренера Анатолія Бузника. І тепер, незалежно від того, як закінчиться матч збірної України на виїзді із грузинськими ровесниками, збірна України фінішує на першому місці в 9-й відбірковій групі і буде виступати у фінальній стадії чемпіонату Європи. Атака збірної Хорватії поки що невеликими силами. Ну, зараз Альоша Асанович неправий був в цьому епізоді. Грубо атакував Олега Лужного. Олександр Голубко привів м'яч на лівий фланг. Порушення правил з боку наших футболістів фіксує арбітр матчу. От він на ваших екранах, Рене Педерсен із Норвегії. Його асистенти Аланд і Райстад. І четвертий арбітр також із Норвегії, Овребо. Комісар матчу француз Жерард Хелле. Олег Лужний дав м'яч Олександру Шовковському. Сьогодні Андрій Шевченко забив свій 5-й гол у складі збірної України. Він проводить вже свій 13-й матч. Ну, а головний бомбардир, як і раніше, нашої команди Тімерлан Гусейнов. На його рахунку 8 м'ячів. Але через травму, на жаль, Гусейнов не зміг прибути до табору збірної України. А Йожеф Сабо планував запросити цього футболіста до складу команди. Сергій Ребров. Комбінація стінка у виконанні збірної України. Небезпечний момент. Прострільна передача. І захисник відправляє м'яч за лінію власних воріт. На кутовий. Розіграли кутовий українські футболісти. І от боротьба за м'яч тепер на другому поверсі у штрафному майданчику була збірної Хорватії. І з м'ячем уже Мар'ян Мерміч. Спливає час. Команди у другому таймі зіграли вже 7 хвилин. А рахунок поки що не змінився. 1-1. Алан Бокшич втратив м'яч. От передача на Сергія Риброва. Риброва випередив Звонімір Сольдо. От непересічна футбольна доля випала на цього гравця Звоніміра Сольдо. Йому вже 30 років, але його ім'я у футбольній Європі почало виблискувати лише в останній рік-два. Справа в тому, що Сольдо виступав за Кроацію і тривалий час перебував у тіні Єркана. Цей футболіст, до речі, сьогодні в запасі. Ну, а коли Сольдо був визнаний кращим футболістом Хорватії,
От провідні європейські клуби не забарилися із запрошеннями. На одне з них Звонімір відгукнувся, і тепер він виступає за німецький клуб «Штутгарт». 14-й номер Звонімір Сольдо у складі збірної Хорватії. Передача на Андрія Шевченка. А це Роберт Ярні з м'ячем. Наблизився до нього Андрій Гусин. Ярні виконав передачу вперед не точно. Олександр Голубко. Олег Лужний. Нашим футболістам обов'язково треба додати в активності. Хоча ми розуміємо, що зробити це дуже важко, адже який сезон випав на долю цих гравців, які зараз на футбольному полі в складі збірної України. Заміна у хорватів. 15-й номер залишає поле. Це Даніель Шаріч. Замість нього під 18-м номером у гру вступає Ніко Ковач. На ваших екранах Даніель Шаріч, гравець команди Кроація. Перша заміна в матчі. Ніко Ковач виступає за німецький клуб «Байер». Йому 26 років, півзахисник. Чергова атака збірної України, черговий навіс у штрафний хорватів. А з м'ячем уже на своїй половині поля Олександр Головко. Юрій Калитвинцев. Олег Лужний. Олег Лужний намагався обіграти хорватського футболіста. Юрій Калитвинцев. Юрій Дмитрулін. Пас на дальній кут воротарського майданчика на Віталія Косовського. Косовського атакує Ніко Ковач. Ну, нарешті арбітр матчу зафіксував і порушення правил з боку хорватів. Зараз Юрій Калитвинцев буде виконувати штрафний удар. Підбадьорюють вболівальники нашу команду. Калитвинцев невдало виконав штрафний, але наша команда одержала право на кутовий удар. І наш капітан зараз подаватиме з кутової позначки з лівого флангу. Всі, абсолютно всі хорвати зараз у своєму штрафному майданчику. Калитвинцев виконує кутовий. Ні, не вдалося пробити по воротах Сергію Риброву. Ребров з м'ячем. Навісна передача на Андрія Шевченка. Олег Лужний. Потужна атака української команди. Олег Лужний. І ще одна навісна передача, а там нікого з партнерів немає. Хоча м'яч залишається у нашої команди. Юрій Калитвинцев. Його атакують двоє суперників. Олександр Головко. Андрій Гусин. Перестрибнув Ярні Гусина. Сергій Попов пішов вперед. Зіграв на Олега Лужного надто сильно. І все. На цьому атака збірної України закінчилася. Роберт Ярні, гравець іспанського клубу «Бетіс», водить м'яч із-за бокової лінії, футболіст збірної Хорватії. Сергій Бежинар. Віталій Косовський опинився на місці центрального захисника, зробив точну передачу ліворуч на Андрія Шевченка. Ну давай, Андрію! Обіграв двох суперників, впав наш футболіст, порушення правил, штрафний удар.
збірна України виконує штрафний удар. Біля м'яча Юрій Калитвинцев. Юрій Дмитрулін. Олег Лужний. І ще одна навісна передача, ну прямо на суперника. Віталій Косовський. Юрій Калитвинцев. Неточний пас. Калитвинцев очікував, що зробить ривок вперед Андрій Шевченко. Не зрозуміли один одного зараз наші футболісти. Дмитро Михайленко, очевидно, зараз вступить у гру. Віталій Косовський. Пас на Андрія Гусина. Знову Косовський з м'ячем. Поки що немає ударів по воротах. Багато передач. Переважно навісних. От як в цьому епізоді виходить з воріт Мерміч, то м'яча не дотягується, але на допомогу своєму голкіперові прийшли захисники збірної Хорватії. Нервують і помиляються хорвати. От треба цим скористатися нашим футболістам. Треба притиснути, як кажуть, наглухо запертий біля штрафного майданчика суперників. І дуже потрібно забити другий гол. Хтось із футболістів хорватської команди зазнав травми. Швидка медична допомога з'явилася на футбольному полі. От ми бачимо в повторі атаку збірної України. Це 14-й номер Звонімір Сольдо. А на ваших екранах Дмитро Михайленко. Він зараз вступить у гру. Отже, замість Юрія Дмитруліна під 15-м номером у гру вступив Дмитро Михайленко. Приблизно на 60-й хвилині зустрічі. По одній заміні зробили тренери обох команд. Дуже прикро, що сьогодні немає у складі нашої збірної Юрія Максимова, півзахисника атакуючого плану. Ну, багато розмов точиться відносно переходу Юрія Максимова до німецького клубу «Вердер». Ну, незважаючи на трансферну політику динамівського клубу, яка не передбачає продаж провідних гравців протягом сезону, все-таки динамівський клуб змушений був піти на цей крок. От з таких причин. Як відомо, 3 роки тому, після чергових проблем, які виникли у футбольному клубі Дніпро-Дніпропетровськ, тодішній гравець цієї команди Максимов підписав контракт з командою московського «Динамо» і готовий вже був залишити межі України. Але після того, як президент футбольного клубу «Динамо» Київ Григорій Суркіс переговорив з Максимовим, зумів його переконати продовжити свою кар'єру в Україні. І от Максимов підписав контракт з київським «Динамо». Термін дії цього контракту вичерпався у грудні, хочу підкреслити, ще 96-го року. І футболіст тоді вже вирішив перейти до одного із західних клубів. Але на прохання керівництва динамівського клубу допомогти і «Динамо», і збірній під час такого відповідального нинішнього сезону. І Максимов, так мовити, на джентльменських угодах із президентом динамівського клубу Григорієм Суркісом, залишився у Києві. Ну і враховуючи, що Максиму вже наступного року, на початку наступного року виповниться 30 років. Вік за футбольними мірками, як ви розумієте, вже солідний. І от гравцеві, який вірою і правдою служив українському футболу і київському «Динамо» зокрема, керівництво динамівського клубу вважало, що просто не мало морального права не відпустити Юрія Максимова, який дуже хотів виступати за німецький клуб «Вердер». От так стався цей перехід. Але що стосується контракту, то динамівська сторона наполягла на тому, щоб контракт цей почав діяти лише з 28 листопада, для того, щоб Юрій Максимов, враховуючи дискваліфікацію Андрія Гусина в матчі «Динамо» ПСВ «Ейндховен», через перебір жовтих карток Гусин грати не зможе, то 27 листопада Юрій Максимов зможе провести свій останній матч у складі київського «Динамо», а потім уже буде виступати за німецький клуб «Вердер» і, будемо сподіватися, за національну збірну України.
Ніко Ковач. З м'ячем його атакує Дмитро Михайленко. Михайленко проводить свій сьогодні вже 19-й матч у складі національної збірної України. Досить солідний показник. Ну, більше матчів зіграв лише Сергій Беженар. На його рахунку сьогодні вже 23-й матч за збірну України. 19-й проводить Андрій Шевченко в атаці хорвати. Який небезпечний момент був біля воріт Олександра Шовковського. І контрвипад збірної України. Пас вперед на Андрія Шевченка. Неточний пас був. Ну от хорвати, відбивши такі потужні атаки збірної України на початку другого тайму, зараз і самі намагаються атакувати ворота збірної України. Поки що Андрій Гусин з м'ячем. Пас на Олега Лужного на правий фланг. Юрій Калитвинцев, положення поза грою. Підняв прапорець боковий арбітр Аланд. І з м'ячем Горан Юріч, капітан збірної Хорватії. Олександр Шовковський подивився на табло, скільки там часу вже зіграно. У другому таймі команди зіграли вже 20 хвилин. Нагадаю, поки що 1-1. Рахунок, який не влаштовує нашу команду. Зонімір Сольдо був з м'ячем. Наші футболісти відібрали в нього м'яч. Юрій Калитвинцев. Сергій Ребров. Юрій Калитвинцев. Падає Калитвинцев, а арбітр показує, що порушення правил не було. Ну що ж, недаремно нам з вами не подобались дії цього арбітра і в першому таймі. Ну тут я на всі 100% не можу бути впевненим, що таки було порушення правил з боку хорватських футболістів проти Юрія Калитвинцева. Михайленко, Попов, Лужний. Олег Лужний зіграв на Сергія Попова і сам пішов вперед, а Попов обігрує Альошу Асановича і робить передачу Олегу Лужному. Ні, не вдалося переграти Роберта Ярні нашому захисникові. Але збірна України буде виконувати кутовий з правого флангу. На наших екранах Олег Лужний, другий номер нашої команди, один із старожилів київського «Динамо» і збірної України. Справжній боєць. Незважаючи навіть на травми, які переслідують Олега Лужного, він постійно діє на високому рівні. Один з тих футболістів, на якого повинні рівнятися наші юні футболісти. Альоша Асанович на ваших екранах, гравець англійського клубу Дербі Каунті, 7-й номер. Асанович один із найдосвідченіших у складі збірної Хорватії. Красивий епізод. Горан Юріч вступив у гру. Арбітр показав, що захисник збірної Хорватії зіграв чисто, без порушення правил. Олександр Шовковський. Олег Лужний. Дмитро Михайленко надто довго обробляв м'яч і віддав тепер його назад на Сергія Попова. Хорвати не поспішають розкриватися. Вони всі біля свого штрафного майданчика. А в атаці збірна України. Черговий кутовий виконують наші футболісти з лівого флангу. А час впливає. 24-та хвилина пішла вже другого тайму. Поки що 1-1 в матчі збірних України і Хорватії.
Сергій Рибров буде виконувати кутовий. Стрибав Дмитро Михайленко. Удар по воротах. М'яч влучає у захисника, але тіло м'яч вже у порожні ворота. Ні, це передача була на Сергія Попова. Удар по воротах Андрія Гусіна поруч із стійкою воріт збірної Хорватії. Ну що ж, активність є, моменти є, але, на жаль, поки що немає голів у другому таймі. Одну заміну наші тренери вже зробили. В запасі залишилися ще голкіпер В'ячеслав Кернозенко, польові гравці, захисник Михайло Старостяк, захисник Дмитро Парфьонов, ну він може зіграти і в середній лінії, ще один захисник Віктор Скрипник і півзахисник Валерій Кривенцов. Ну от і гадайте самі, чи можуть бути ще заміни, чи ні. Віталій Косовський з м'ячем, його атакував Ніко Ковач. І той же Ковач буде м'яч із-за бокової лінії. А тепер вже наші футболісти будуть кидати м'яч з аута. Це зробив Сергій Бежинар. Яка запекла боротьба за м'яч. Ця боротьба завершилася на користь хорватів. Лужний. Зараз хорвати вже пресингують наших футболістів на їх половині поля. Ну, довга передача на Сергія Риброва. Рибров головою скинув м'яч на Андрія Шевченка. Не гребують і такими діями хорвати. Коли небезпечно, вони вибивають м'яч за межі поля. І їх зрозуміти можна, адже рахунок 1-1. Підопічних Мирослава Блажевича цілком влаштовує Дмитро Михайленко. Андрій Шевченко собі головою скинув м'яч на хід. Олександр Головко. Юрій Калитвинцев. Що ж, велика ігрова і територіальна перевага збірної України, незаперечна перевага. Ну, такі дії коментувати важко. Удар від воріт зараз виконають хорватські футболісти. Як протягом всього матчу не поспішає робити це Мар'ян Мрміч. І небезпечний контрвипад гостей. Удар від воріт. Ярні перехопив м'яч, але при цьому зіграв рукою. І Олег Лужний швидко вів м'яч у гру. Дмитро Михайленко, Олександр Головко. Треба йти вперед, хлопці. Тільки вперед. Вперед, Україно. Треба атакувати ворота хорватів. Це менше і менше часу до фінального свистка. Додаткового часу вже не буде. Олег Лужний. Ну, буде удар по воротах чи ні? Дуже багато передач вздовж поля, навісних. Але у грі Мрміча ми не часто бачимо. Ані на секунду не заспокоюються вболівальники на трибунах спорткомплексу «Олімпійський».
вони підтримують свою команду, збірну України. Але поки що розкусити міцний горішок хорватів нашим футболістам не вдається. Зонімір Бобан біля м'яча. От довга передача у штрафний майданчик нашої команди, але надто сильно. І удар від воріт. Поспішати треба Шовковському. Олег Лужний на правому фланзі. До нього одразу підбіг Давор Шукер. Лужний змушений був віддати м'яч своєму голкіперові. Хорвати ведуть м'яч за боковою. Роберт Ярні. Альоша Санович пішов вперед. Його атакує Андрій Шевченко. Чисто в підкаті зіграв наш форвард. А тепер, Андрюша, треба йти швидко вперед. Я розумію, що сили не безмежні, але що поробиш? Сьогодні матч року для збірної України. І в цьому матчі треба віддати всі свої сили. Навіть незважаючи на те, що зовсім скоро, 27 листопада, київське «Динамо», а у складі збірної України, як ви знаєте, переважна більшість динамівців, проведе матч Ліги чемпіонів 5-го туру з командою ПСВ «Ейндховен» із Голландії. Отже, 27 листопада о 21:45 на цьому ж полі Національного спортивного комплексу «Олімпійський». В Лізі чемпіонів, як ви знаєте, динамівці виступають поки що блискуче. І у них є реальні шанси потрапити до чвертьфіналу. Знову передача на Олега Лужного. Ну, Олег Лужний головою переводив м'яч на Андрія Шевченка. От зараз Шевченко з м'ячем. Ні, не вдалося обіграти йому двох суперників. І контрвипад хорватів. Даріо Шиміч просто відправив м'яч на нашу половину поля, вигравши таким чином для своєї команди кілька секунд, дорогоцінних секунд. Сергій Ребров, Дмитро Михайленко. Михайленка підштовхнули в спину. Неправий був Зонімір Бобан. І штрафний зараз будуть пробивати наші футболісти. Розіграли. Юрій Калитвинцев. І Мар'ян Мерміч. Ну що ж, поки що не вдається у другому таймі нашим футболістам, незважаючи на відчутну ігрову територіальну перевагу, забити другий гол у ворота хорватів. Сергій Бежинар, Олег Лужний. Юрій Калитвинцев. У Юрія відмінний удар. І ось б'є наш капітан. Ну, частіше б так би Юрію. Ну і віддамо належне майстерності Мар'яна Мреміча, який зумів зреагувати на цей удар. М'яч летів в самий кут воріт. От подивіться, по дузі відправив м'яч Юрій Калитвинця. А зараз кутове виконання збірної України. І ще один удар по воротах. Головою бив Сергій Попов. Арбітр матчу Руне Педерсен показує, що хорватські футболісти повинні вводити м'яч у гру із-за бокової лінії. Ніко Ковач.
Роберт Ярні. У нього дуже висока стартова швидкість. Олександр Шовковський досить легко перехопив м'яч, одразу ввів його у гру. Юрій Калитвинцев. Вперед, вперед, хлопці. Олег Лужний розібрався в нелегкій для себе ситуації і зробив передачу на Шевченка. Але м'яч перехопив Альоша Асанович. Альоша Асанович найдосвідченіший у складі збірної Хорватії. Йому 32 роки. Тривалий час він виступав за клуб «Хайдук». Разом з ним, з цим клубом, був чемпіоном і володарем Кубка Хорватії. А потім подався до Франції, де грав провідні ролі у клубах «Мец», «Кан», «Монпельє». Андрій Шевченко був з м'ячем на лівому фланзі атаки збірної України. Дуже багато кутових подали наші футболісти ці зустрічі. Ось черговий із них. Можливо, він принесе успіх нашій команді. Сергій Рибров виконує удар. Сильно спрямовав м'яч у штрафний майданчик збірної Хорватії. А от навісна передача вже в наступному епізоді була невдалою. Сам же Рибров і вів м'яч із-за бокової. Віталій Косовський, Юрій Калитвинцев. Тут пас на Віталія Косовського. Головою приймав м'яч наш півзахисник. Ну, а тут уже спокійно діє Горан Юріч. Алан Бокшич. Роберт Ярні віддав м'яч назад на Звоніміра Сольдо. От нарешті Дмитро Михайленко перехопив м'яч. І наша команда, от Юрій Калитвинцев, не зовсім точно зіграв. І Шукер ледве не перехопив м'яч. От за допомогою пресингу хорватам вдалося перейти на нашу половину поля. Алан Бокшич був на лівому фланзі. І здобув право на кутовий. От на ваших екранах Алан Бокшич, гравець італійського клубу Лаціо. Італійці придбали його за 8 мільйонів фунтів стерлингів. Альоша Асанович виконав кутовий, навісив м'яч на лінію штрафного майданчика нашої команди. В атаці хорвати. Ніко Ковач. Давор Шукер. Впав на всякий випадок. Сергій Рибров, Олег Лужний. А де Андрій Шевченко? Він попереду на лівому фланзі. Чекає передачі від партнерів. Андрій Гусин. Поруч з ним Ніко Ковач. Гусин добився права на кутовий для своїх партнерів, для своєї команди. Цей кутовий буде виконувати Сергій Рибров. Ну, от у другому таймі постійно на ногах Йожеф Сабо. Зрозуміло, що він дуже переживає, нервує. Поки що 1-1. І все менше і менше часу до закінчення матчу. Приблизно хвилин 8. Я нагадаю, що на четвертій хвилині Андрій Шевченко відкрив рахунок в матчі. Потім Віталій Косовський забив другий гол, але той м'яч не зарахував Руне Педерсен. А ми з вами бачили, що то був чистий гол.
Ну, на 27-й хвилині Алан Бокшич зрівняв рахунок. І друга заміна у складі збірної Хорватії. Замість Алана Бокшича у гру вступив під 19-м номером Горан Влаович. Результативний форвард збірної Хорватії. Зараз вдало зіграв Мар'ян Мерміч. Олег Лужний. Наблизився до нього Роберт Ярні, і Лужний віддав м'яч Шовковському. Ще одну заміну готують і тренери збірної України. Це Мірослав Блажевич. Ну що ж, у нього настрій зрозумілий, адже поки що рахунок 1-1 на користь збірної Хорватії за підсумками двох матчів. Перший поєдинок, нагадаю, приніс успіх команді Хорватії з рахунком 2-0. Роберт Ярні. Точна передача і м'яч пролітає поруч із стійкою воріт збірної Хорватії. Валерій Кривенцов вступає у гру. Він міняє Андрія Гусина. 18-й номер Валерій Кривенцов, гравець Донецького Шахтаря. Андрій Шевченко. Ну, поки що без підтримки партнерів йшов вперед Андрій Шевченко. Тепер він же кинув м'яч із-за бокової. Валерій Кривенцов одразу пішов вперед, зайняв місце в атаці нашої команди. Ну, це і зрозуміло. Всім футболістам збірної України треба йти вперед. Шанс іще є, хоча вже й дещо примарний, враховуючи той факт, що лише 5 хвилин до фінального свистка. 1-1. Штрафний удар виконує збірна України. Навісна передача. Стрибав Дмитро Михайленко. Він бив головою поруч із стійкою воріт збірної Хорватії. Мерміч поспішати не буде. Влаович на ваших екранах. Один із результативних форвардів збірної Хорватії. Ну, наприкінці зустрічі Мирослав Блажевич випустив Влаовича. Можливо, для того, щоб просто під час заміни потягнути час. Знову Андрій Шевченко. Проти нього Ніко Ковач. І арбітр фіксує порушення правил з боку нашого футболіста. Ну, а Блажевич готує іще одну третю заключну заміну у складі своєї команди. Звонімір Бобан. Довга передача вперед. На Шукера, не точно. Олег Лужний. Дмитро Михайленко, Сергій Ребров. І на цьому атака збірної України закінчилася. Вперед ідуть в гості хорватські футболісти. І не поспішають вони це робити. Передача на Влаовича. Лужний. Андрій Шевченко відпустив від себе м'яч наш форвард. Давор Шукер. Неточна передача на Горана Влаовича. І тепер заміна у складі збірної Хорватії. Замість Альоши Асановича, який грав під сьомим номером,
гру вступає Ігор Тудор, номер 16. Приблизно на 88-й хвилині матчу. Заміна у складі збірної Хорватії. Ну що ж, наша збірна сьогодні проводить свій останній матч у відбірковому циклі Чемпіонату світу 98. В 9-й групі збірна України своєю грою довела, що дійсно вважається футбольною державою і мала шанс на те, щоб вийти до фінальної стадії Чемпіонату світу, потрапивши до серії плей-офф. Це безперечний успіх збірної України, всього українського футболу. Ну що ж, не вдалося нам подолати. Я гадаю, що вже три м'ячі навряд чи за ті 2-3 хвилини, що залишилися до фінального свистка. Я не знаю, скільки там Педерсен додасть до основного часу. Навряд чи нашій команді вдасться забити 3 м'ячі. Це із області нереального. Тому що ж, ми скажемо все-таки нашим хлопцям спасибі за ті приємні миттєвості у більшості матчів, які вони нам з вами подарували. Тепер будемо вболівати за київське «Динамо» у Лізі чемпіонів. Будемо сподіватися, що наша клубна команда потрапить до чвертьфіналу, а може і побореться до почесний європейський, за почесний європейський приз «Кубок чемпіонів». Так чи інакше, але наш український футбол зараз на піднесенні. Це поза всяким сумнівом. Не випадково ж київське «Динамо» зараз називають провідні фахівці однією з кращих клубних команд світу. В атаці збірна України. Ну, можливо, зараз дасться забити гол. Юрій Калитвинцев. Ні. І ця атака нашої команди завершилася лише правом на кутовий. Не засмучитесь, Йожефовичу. Це футбол, і не лише з перемог він складається для однієї із команд. Звичайно, прикро, що був такий шанс, і наша команда не змогла ним скористатися. Був шанс потрапити на чемпіонат світу. Ну, не вдалося, що поробиш. Нічия в матчі збірних України і Хорватії. Пролунав фінальний свисток. Нагадаю, що на 4-й хвилині рахунок у матчі відкрив Шевченко. На 27-й Бокшич зрівняв його. І на цьому ми закінчуємо трансляцію із спортивного комплексу Олімпійській столиці України. Трансляцію було організовано Національною телекомпанією України. Режисер Микола Рябов, коментатор Олексій Семененко. На все добре.